30 дітей та одна медсестра отруїлися в одному з літніх таборів у Сергіївці через порушення режиму термічної обробки їжі. Про це заявляють в обласній держпродспоживслужбі. Чиновники кажуть, що вже винесли приписи про усунення порушень, проте адміністрація табору не поспішає їх виконувати. Адміністрація закладу придбала та встановила сучасне технологічне обладнання. Це пароконвенкомат, який відповідно до технологічних характеристик забезпечує контроль температурних параметрів приготування готових страв. Проте адміністрацією закладу не виконано наші пропозиції щодо неприйняття до закладу організованих груп дітей до закінчення санітарно-епідемічного розслідування. У службі кажуть, що із 41 чинного табору в області лише 26 почали працювати. Причина відмови інших поки що невідома. Водночас спеціалісти застерігають охочих пірнути у море. Після злив вода стала небезпечною. У море потрапляють бактеріологічні збудники. Виникають сприятливі для розмноження патогенних бактерій умови. З метою недопущення погіршення епідеміологічної ситуації в літній період та профілактики захворювань, які передаються водним шляхом, Головне управління Держпродспоживслужби в Одеській області рекомендує тимчасово утримуватися від морського водокористування до особливого розпорядження. Також у Держпродспоживслужбі застерегли операторів АЗС від підвищення встановленої урядом граничної ціни на бензин та дизельне пальне, а водіїв прохають повідомляти про такі факти. Спеціалісти служби за поточний рік 377 разів перевіряли продовольчі ринки області та не допустили до продажу 3,5 тонни продукції. Загальна сума штрафів склала більш ніж 80 тисяч гривень. Через фітосанітарний контроль за останній тиждень пройшло понад 342 тисячі тонн експортного зерна.